Всім привіт! Сьогодні є от така робота. В ванній кімнаті шви на плитці потемніли. Тут не знаю, чи камера передасть то все, що видно, що є. Але вже повірте на слово. Були шви білі, а тепер стають вони жовті, а місцями взагалі такі чорні плями появляються. Ну от було вирішено трошки ті шви здерти і по-новому, скажімо так, то все позатирати потім. Тут все почалося. Порадили мені попробувати просто таким канцелярським ножиком. Ну, в принципі, можливо, якщо невелика площа отак вишкрабувати, вирізати. Але це дуже багато, скажімо, треба міняти часто тілеза, бо вони стираються. Ну і робота дуже тяжка. Це все скаче, стріляє, треба в окулярах робити. Ну, другий варіант вже кращий. Порадили мені купити отакий спеціальний ножик для цього діла. От на ньому видно, таке напилення є. Твердосплавне напилення на тому ножі. І так ним треба оті шви витирати. Таким способом. Прорізаю. Чесно кажучи, думав, що це він буде по ширині шва, але він трошки вужчий, треба потім ще розбивати в боки, щоб повністю до плитки підігнати той розмір, що ти вирізаєш, скажімо так. Ну, але це вже зручніше. В руці тримати. Ну, ясне діло, що зроблено якраз для своєї справи. От вирішив вище показати, як працює цей ножик. В принципі, мені сподобалось. Тут, до речі, видно сколи. Це від того канцелярського ножа. Не попадаєш, можна не вдарити і плитку відбиває. Ще один момент, хотів би таку пораду дати, бо сам вже навчився і тепер замітив, що я робив неправильно спочатку. Треба легенько, не сильно протискати його і маленькими коливаннями такими, бо коли він зіскакує на плитку цей ножик, то це якраз його напилення легенько царапає плитку. Так що тут треба бути обережним і отак без зусиль сильних і маленькими такими коливаннями, щоб не зіскочив ножик з шва. Тоді буде все добре, щоб не подерти плитку. Ну так, кілька годин каторжної роботи. І в принципі, шви вже відчухав. Ну як то все виглядає, от скільки тої пилюки. Тут добавлено, що треба все-таки вдівати респіратора на рот, на ніс, бо пилюка страшенна. Ось тепер то все змити, стерти. І потім буду затирати.